Виносить скло від вікон на смітник Людмила Козак разом із донькою Анастасією. Вікна розбило вибуховою хвилею під час падіння російської ракети. Вчора, коли Росія запустила їх по Хмельницькому, жінки були в селі, розповідає Людмила. На її думку, це їх врятувало. Вчора нас не було на місці, дякувати Богу. На кухні трошки постраждало вікно і в залі два вікна вибило. Так, ну, трошки стіни відвалило. Людмила Козак каже, їхня квартира не дуже постраждала порівняно із сусідськими. У цій багатоповерхівці є вирвані вікна разом із рамами, лежать купи скла під будинком, вирвані ворота гаражів. Люди виносять залишки вікон. Людмила показує свою квартиру. Клійонка і зверху брезентом натягнули, скотчем поприклеювали, хоча б на перший час. А далі будемо за свій рахунок ставити вікна, а потім, можливо, міська рада поверне нам кошти. Цей будинок пошкодило ударною хвилею під час падіння російської ракети найбільше. Всього таких 15, розповідає заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок. За його словами, тут вибило 350 вікон. Окрім того, в квартирах пошкоджена техніка, перегородки міжкімнатні двері і навіть вхідні двері. Василь Новачок каже, комунальники працюють тут другий день. Вони склять вікна та прибирають залишки вибитих. Людям також видають безкоштовні матеріали з резерву міста. Це і дерев'яні бруски, скло, поліетиленова плівка, шурупи. На цьому тижні громадська організація МДР, з якою ми співпрацювали під час минулого вибуху, буде здійснювати заміри вікон, і людям ці вікна будуть встановлюватися абсолютно безкоштовно. Бариста Вероніка Руда вчора закрила кав'ярню за кілька хвилин до влучання ракети. Зараз двері тут забиті терсоплитою. Жінка розповідає, яким був заклад після влучання ракет. Була купа стекла тут, а воно позлітало в нас від дверей, з вікон, коли сипало, з ударною хвилею занесло. Були осколки від ракети, у нас зірвало дах трошки, у нас відпала стіна, побилося все, позлітало. За словами Василя Новачка, від ударів ракет пошкодило три навчальних заклади. В одному із них пішли тріщини по стінах та відкрило ударною хвилею вікна половини класів, розповідає електромонтер закладу Ярослав Ореховський. Усі ці вікна просто були відкриті, і коли почали їх закривати, поняли, що вони закриваються, але вони навіть не тримають. Поняли те, що вони просто-напросто зірвані. Є навіть вікна, де рухаються рами. Повідходили відкріплення, і вони зараз грають, і через це в нас сифонить повітря. Вчора була вітряна погода, то тут взагалі свист стояв. З'явилися тріщини на фасаді закладу, над деякими вікнами, розповідає Ярослав Ореховський. Каже, як це вплине на навчання. Буде падати температура, тому що школа починає втрачати тепло. Ми мусимо додати опалення для того, щоб підтримувати тепловий режим. Нагадаємо, Росія завдала два ракетних удари по Хмельницькому 18 лютого. Одна з ракет влучила у військовий об'єкт. Про це розповів начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Гамалій. Інша впала поблизу зупинки громадського транспорту. Двоє людей травмувалися. Вони були направлені на амбулаторне лікування. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.